Вітаю! Ви на каналі Квітуча Україна, з вами Анна, і сьогодні я продовжую пересаджувати свої фіалочки. Сьогодні у мене буде 3 сорти. Два з них це Pure Serenity, один стартер, який вже набирає цвіт, тим не менше йому не дуже добре із-за того, що він без гнотового поливу. Земля трошки інколи пересушується. Я хочу цю квіточку посадити на гнотовий полив, попри те, що він набирає цвіт. Квітконоси я прибирати не буду, я просто хочу обережно зробити перевалку в горщик з гнотом і потім поставити його на водичку. Так само ось ця фіалочка, це теж у мене Pure Serenity. До речі, ці дві квіточки, вони походять від одного листочка, але хочу звернути вашу увагу, що ось ця дітка, вона росла у мене попереду листочка, а ось ця дітка, вона у мене вилізла під листочком. Їй не вистачало світла, і із-за того вона трошки слабкіша і менша. В такому випадку, коли дітка вилізає під листочком під час вкорінення, то краще трошки листочок зрізати зверху, для того, щоб дітка отримувала достатню кількість необхідного їй світла. Ще одна діточка. Це один з моїх улюблених сортів, який називається «Люблю ретро». У мене таких діточок багато, ця найбільша, і сьогодні ми хочемо переїхати в новий трошки більший горщик уже зі стаканчика. Я заведу гнути в усі фіалочки, які сьогодні представлені, і так само я хочу потім їх поставити на гнотовий полив. І ще одна фіалочка. У мене тут стоїть паличка з підписом «Люблю ретро», але це інший сорт. Вона теж почувається не дуже добре. Нижні листочки у мене такі трошки пов'ялі. Все це у мене відбувається через брак водички. Тому всі фіалки я хочу на гніт поставити. Ну що, почнемо. Почну я, мабуть, зі своєї найбільшої оцієї фіалочки. Перше, що я зроблю, це я покручу стаканчик, хоча, в принципі, в моєму випадку це робити не обов'язково, земля в цьому стаканчику суха. Дуже обережно дістаю фіалочку з горщика. Горщик я буду використовувати цей самий. Просто заведу у нього гніт. Заводжу гніт у стаканчик, притримуючи з іншого боку, наповнюю його трошки буквально свіжим ґрунтом. Чому я насипаю зовсім трошки ґрунту? Оскільки у мене, якщо подивитися, то ця фіалочка, вона була заповнювала повністю горщик, тому я не буду її сильно зачіпати. Буквально знизу трошечки у неї потрушу, тут струшу землі з корінців. Ось так. І притримуючи гніт у стаканчику, просто вставлю її всерединку. Далі досипаємо свіжого ґрунту по боках, не притрамбовуючи, просто повітряний легенький ґрунт у мене. Це торф з перлітом та пенопластовими кульками. Все. І таким чином у нас готова система гнотового поливу. Цю фіалочку я не буду ставити одразу на воду. Сьогодні я її полию, як завжди, зверху по краєчкам горщика, для того, щоб гніт запрацював і
фіалочка трохи звикала до більш рясного поливу. І десь за пару днів буквально я його, цей стаканчик, цей горщик поставлю вже на водичку, для того, щоб фіалочка могла пити. Хочу також звернути вашу увагу, що фіалочки, які знаходяться на гнотовому поливі, вони зазвичай мають вирощуватися в горщиках меншого розміру, ніж фіалки, які вирощуються у нас при верхньому поливі. Для того, щоб коренева система встигала справлятися з тим обсягом води, якою насичується горщик. Я зараз дуже експериментально пересадила цю фіалку на свій страх і ризик. По-перше, вона квітне, і це не дуже добре. Будь-які пересадки під час цвітіння, вони взагалі можуть закінчуватися неприємно, але я все ж таки ризикнула і хочу спробувати отак обережну таку пересадку провести, не завершуючи довчасно це цвітіння. Поставлю її на гнотовий полив я не на постійно. Я поки що перші буквально кілька днів, коли вона у мене буде вже стояти на водичці, я буду періодично знімати горщик з контейнера з водою і давати трошки землі просихати, для того, щоб корінці встигли трошки освоїтись в нових умовах. І тільки після десь приблизно тижня, а може навіть і 2, я її, напевно, поставлю на водичку вже на постійній основі, і вона буде брати вже стільки води, скільки їй потрібно. Наступна фіалочка, це моя люблю ретро. Якщо ви тут придивитесь, коли я її садила, я трошки притрамбувала землю, і вона взялася ось таким комком. Насправді це не дуже добре. Земля у фіалок, ґрунт має бути обов'язково рихлий і повітряний. Єдине, що врятувало цю фіалку, це те, що я її поливала з пульверизатора, отак нахиляла, і буквально отут по боку цього земляного кому проприскувала її, і ось така вона у мене виросла за такого поливу. Але якщо, наприклад, я б її поливала от саме з лійки або ще якось по краєчку стаканчика, то вся ця вода, вона просто стікає вниз, отак, виходить через дренажні отвори, і фіалка води би просто не отримувала. Тому, будь ласка, коли ви пересаджуєте свої фіалки, ніколи не трамбуйте ґрунт, він має лежати в горщику вільно. Так, люблю ретро. Так само. Крутити горщик і м'яти я не буду. Вона у мене досить легко ось так виймається. Тут у мене був таке щось на кшталт гноту, але воно так і не згодилося. Я думала, що я її переведу, але у мене не було на той час нормальних гнотів для фіалочок. Так само я буквально трошечки тут потряпаю це корінці ці. Для чого я це роблю? Для того, щоб стимулювати зріст коріння. Якщо ви трошки знімаєте землі внизу горщика, то в такому випадку корінці починають рости швидше. Але коли ви це робите, дуже важливо не пошкодити саме коріння, просто трошечки зняти землю. Так, беремо наш горщик. В моєму випадку це ось такий горщик. Тут 6 см діаметр. Заводжу гніт. Перекидаю на сторону і насипаю сюди ґрунт. Тут є теж свій момент і нюанс. Попередня тара, в якій у мене зростала ця дітка, це був звичайний пластиковий стаканчик, який в верхньому діаметрі був приблизно 5 см. Але, як я показала, ком ґрунту у мене трошки всохшийся, такий злежаний, він менший, ніж був той стаканчик. То в такому випадку я зараз хочу спробувати насипати в цей горщик землі трошки менше, ніж повний. Ось я трошки насипала.
ставлю свою фіалочку. Якщо, не знаю, видно вам чи ні, якщо ви подивитесь, вона у мене не буде вище країв горщика, вона у мене буде трошки нижче. Не знаю, чим це закінчиться. В принципі, у мене є такий досвід, що коли краї горщика вище, ніж точка зросту фіалки, то вони починають їй заважати, і фіалочка може підняти листя вгору. Але це траплялося у мене не завжди, коли я використовувала такий метод. Зараз я просто хочу насипати трошки менше землі, щоб корінці швидше оплили ґрунт, і сама фіалочка потім передала всі сили на зріст листочкам. Вже потім, коли вона трошки підросте, я її пересаджу в цей же горщик, але додам трошки більше ґрунту. І поступово буду збільшувати, аж поки вона у мене не доросте до розміру для горщика фіалочного, який у нас буде діаметром 8 см. Це стандарт для фіалок такого розміру. Так, досипаю ґрунт. Цього разу я трамбувати нічого не буду. Мені потрібно, щоб вода, яку набирає гніт, легко стікала вниз, щоб корінці отримували достатньо повітря. Так, ось так виходить. Точка зросту у нас над землею, над ґрунтом. Один листочок, який трошки у мене підв'яв, я його прибирати поки що не буду. Просто зараз при збільшенні поливу, саме ця проблема у мене через пересихання. Я буду зараз потрошку крапельним поливом її відпоювати, для того, щоб цей листочок піднявся, я не хочу його втрачати. І вже після того, як ця фіалочка трошки відновиться, я її теж поставлю вже на водичку, на гнотовий полив. Всю таку саму історію ми проробляємо і з іншими. Так, ось тут у мене з корінцями трошки біда. Якщо ви побачите, у мене корінців досить мало у цієї фіалочки. Вона не оплела земляний ком. І не зробила вона це теж через те, що ґрунт трошки пересушений. Навіть не знаю, що робити в такому випадку. Мабуть, я її краще зараз пересаджу не на гнотовий полив у горщик, а пересаджу її у стаканчик, який буде меншого розміру. Це у мене буде ось такий стаканчик, це стопочка підрізана. Нехай вона краще, ця фіалочка, спочатку розбереться зі своїм корінням, набереться сил, а вже потім ми підемо на гніт. Я перед зйомками не дивилася корінці фіалок і не знала, що там така проблема, якщо чесно. Я дивлюся, що вона так досить виросла. У мене ця дітка дала приріст хороший в листя. І, якщо чесно, я думала, що там із корінцями все добре. Але, як бачите, сюрпризи бувають і такі. Все, я досипаю їй ґрунт. Тут я ніякого гноту не буду заводити, бо вона ще занадто маленька для того. Буду просто слідкувати за тим, щоб полив був більш регулярний. Все. Я, знову ж таки, не притрамбувала, я просто трошки поправила землю для того, щоб вона лежала рівномірно. Цю фіалочку я лишаю в такому стані. Так, ну і ще одна моя фіалочка. Тут уже, от якщо я її потрушу, ви побачите, що земляний ком, він не осипається, стаканчик пустий, в якому вона росла. Тобто цю ми вже будемо садити все ж таки у більший горщик, для того, щоб вона поступово звикала до більших об'ємів, поступово готувалася до гнотового поливу. Отже, ось такий у мене горщик. Я під ці фіалочки, як ви бачите, не беру коричневу цю тару транспортувально. Це я купила ось такі кашпо, вони десь приблизно 5,5 см в діаметрі. Я їх купила для тих фіалочок, які у мене лишаються, які не будуть йти на продаж, вони лишаться у мене, і я хочу от в таких гарненьких
кашпо поставити фіалочки у себе на поличку. Так, завели гніт. Ну і так само, як і з попередніми, набираю ґрунт. Трошки його розправлю для того, щоб наш земляний ком там добре вписався посередині. Так, обережно вставляю фіалочку. У нас сьогодні таке сонечко вийшло, що на відео аж сонячні зайчики, промінчики. Я вибачаю, що місцями, можливо, занадто яскраво, місцями десь навпаки дуже густа тінь, але я тільки зараз маю час цим всім зайнятися і хотіла відзняти для вас це відео. Так, ось так. Ну, дивіться, тут є теж зараз ризик. Чому? Тому що фіалка має пересаджуватися в більший горщик тоді, коли розмір її розетки перевищує діаметр горщика в 1,5 рази. Якщо ви подивитесь на той стаканчик, в якому вона росла, то вона в 1,5 рази не перевищує. Але знову ж таки трошки злежався там ґрунтовий ком у мене, проблема з поливом. Тому я перевезла її зразу на оцей більший горщик і більш ніж впевнена, що зараз вона у мене трошки призупиниться в зростанні. Перш за все, вона зараз пустить сили на те, щоб обплести оцей величезний земляний ком, і тільки потім піде в ріст листя. Але теж так само, як і з попередніми, зараз поки що пару днів я її поливатиму ще через пульверизатором зверху, або просто по краєчку тут горщика, для того, щоб змочувати земляний ком і стимулювати зріст коріння. Як ми знаємо, у фіалок він саме по сторонах горщика плететься і обплітає землю. То мені потрібно зрошувати ґрунт якраз отут по краях, для того, щоб стимулювати коріння розростатися в боки. Як тільки ця фіалочка обплете корінням весь земляний ком, одразу у нас ситуація виправиться і вона почне нарощувати зелену масу. Ось таке відео у нас вийшло. Я дуже сподіваюся, що ці фіалки у мене не постраждають, особливо та, яка у мене вже набирає цвітіння. Я дуже хочу дати їй процвісти, бо це перше її цвітіння. Я хочу подивитися, чи по сорту вона процвіте. І якщо так, то вже пізніше я буду, коли вона трошки підросте, це мова про Pure Serenity йде. Коли вона трошки підросте, перецвіте, наростить ще трошки листву, і тоді, коли матиме вже трошки кращий вигляд, а не такий, як після пересушки, тоді я хочу з неї вже набрати листочків на вкорінення і на розмноження цього сорту. І зараз мені важливо подивитися, як саме вона процвіте. Тому сподіваюся, що цвіт вона не скине після пересадки. І все-таки у нас все буде добре. Ці всі фіалочки я обов'язково покажу вам за деякий час. Зроблю невеличкий огляд щодо того, як вони себе почувають після сьогоднішніх моїх таких ризикових маніпуляцій. І після того обов'язково поглянемо всі разом, що можна робити, а що ж все-таки не слід було робити. Так, ну, з моменту нашої пересадки пройшло вже 13 днів. Перша частина цього відео знімалася 21 березня, сьогодні вже 3 квітня. І я хочу поділитися з вами вже результатами того, що ми з вами зробили з самого початку. Отже, почну по порядку. Значить, люблю ретро, яку я пересадила у стаканчик, який був трошки завеликий для її кореневої системи. Вона у мене почувається вже чудово. Якщо ви подивитесь, такий насичений зелений колір, всі листочки набрали тургор. Листочок, який я відмовилась відривати, і лишила його на потім, він теж вже не такий млявий, він досить такий пружний. Єдине, що у мене з усіма фіалочками трапилась трошки неприємність інша, я прогавила сонечко і деякі листочки отримали
опіки. Ну, я не думаю, що це критична проблема, принаймні для мене. Логічно, що так трапилось, ну, буду трошки уважнішою. Далі, друга фіалочка, яку ми, якщо пам'ятаєте, пересадили у менший стаканчик і взагалі без гнотового поливу лишили, вона так само у мене ожила, набрала тургор, стала така вже більш пружна. Корінці досі ростуть дуже повільно, але де-не-де, якщо придивитися, вони там вже є. Я думаю, що десь приблизно ще тижні 3 вона посидить у мене в цьому стаканчику, і ми повернемося до більшого. Далі у мене фіалочка, яку я садила, якщо пам'ятаєте, у квадратне кашпо. Це у мене коралова мрія. Ось, до речі, на цьому листику дуже добре видно, як сонечко попрацювало. Буквально прогавила десь хвилин на 20, і вона у мене повернулося сонце, і фіалки потрапили прямо під самісінькі палючі промені. Ось так вона трошки втратила свою красу естетичну, але я думаю, що незабаром відросте нове листя, і ці листочки у нас на нижньому рядочку, їх можна буде просто прибрати і таким чином зберегти естетичність розеточки. Ну і моя Pure Serenity, яку я пересаджувала під час набирання цвіту, зацвіла. Виглядає вона ось так причудово. Подивіться тільки на ці білосніжні квітки, які, коли вона набирає повний цвіт, цей сорт він зазвичай або шапкою цвіте, або круглим віночком. Отак от лишається зелена серединка і білий віночок по кругу йде, по колу. Ось така красуня, так само сонечко. Ну, це мій біль просто. Я наче намагаюся не надавати цьому якогось значення особливого, але звичайно, що мені шкода, що так сталося. І, як бачите, пересадка під час набирання цвітіння абсолютно ніяк не сказалася на цій розетці. Навпаки, їй на гнотовому поливі стало набагато краще, листя більш пружне, стало зеленішим. У водичку на гнотовий полив я додаю трошки добрива, зазвичай в 10 разів менше, ніж написано на пляшці з добривом, саме тому, що я удобрюю свої фіалки не раз на 2 тижні, як при верхньому поливі, а постійно. Отак у нас стільки п'є, і постійно у мене там водичка з добривом. Тому дозу дуже важливо зменшувати, аби не перепалити коріння. Ну і далі я хочу показати вам ще 2 фіалочки. Ось ця Jolly Jubilee, вона була у мене у першому відео про фіалочку. Посилання буде тут зараз в куточку. Як пам'ятаєте, я її пересаджувала на гнотовий полив. Також я прибирала дуже велику частину листя, і у тому відео під час пересадки у мене в серединці було лише 3 зелених листочка. Зараз їх вже 5. Тобто гнотовий полив їй подобається набагато більше. Вона у мене стоїть на яскравому розсіяному світлі, оскільки це варієгатна така строката фіалочка, їй сонце не таке страшне. Навпаки, чим яскравіше світло, тим яскравіша окраска у розетки. І в даному випадку вона у мене стоїть не на прямому сонці, але на яскравому місці, де розсіяне світло. І потрошку вона починає обростати. Я дуже сподіваюся, що незабаром вона наростить мені більше листя, так що я зможу її формувати у більш симетричну круглу розеточку. Ну, а поки що от вам такий результат. Ну, і ще одна остання на сьогодні фіалочка, яку я хочу продемонструвати. Вона була у мене не у відео, а у шортс про павутинного кліща, якщо пам'ятаєте. Там, де я 4 ознаки павутинного кліща зауважувала. Вона там була напівмертва. У неї просто висіло, скручувалося листя, висіло вниз. Їй було погано. Вона оці листочки всередині ховала. І зараз ця фіалочка, як і всі інші мої квіти, у такому випадку
пройшла вже 2 процедури обробки від павутинного кліща. Нагадую, що якщо ви проводите обробку, то дуже-дуже важливо робити це на всіх одразу рослинах, які є у вашому домі. Особливо важливо проводити ще профілактичну обробку, коли ви приносите нову рослинку додому. Але дуже-дуже ретельно підбирайте препарат, оскільки хімія вона для одних рослин може підійти, а для інших рослин вона може обпалити коріння, листя. Рослина може почати сохнути, тому дуже важливо дотримуватись всіх інструкцій і обирати такі препарати, які дозволять вашій рослинці рости далі. І отже ж моя коралова мрія, якій було зовсім погано, вона починає оживати. Вона у мене так само стоїть на гнотовому поливі. Виглядає трошки вона брудною, але я її приведу до ладу вже тоді, коли ми закінчимо всі обробки, а їх має бути 4. 4 обробки через 4 дні. От така от історія вийшла щодо пересадки фіалок, наче все розповіла. Якщо якісь питання у вас залишилися, я залюбки чекатиму на вас у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, якщо вам зі мною цікаво. І обов'язково ставте лайк під цим відео, лишайте свої коментарі. Мені дуже-дуже важливо чути ваш зворотній зв'язок. Цю кінцівочку я записала саме тому, що трошки у мене виникли сумніви, чи не будуть мені зараз хейти писати під цим відео, що я пересаджувала фіалку, яка вже майже зацвіла, що цього робити не можна. Ось, дивіться, все нормально з нею, вона жива, здорова і їй навіть зараз краще. Ну і дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви на каналі Квітуча Україна. До нових зустрічей у наступних відео. З вами була Анна.